Алло, водоканал, я вас слухаю. Добрий ранок. Добрий ранок. На Типовську 1 прийшліть машину. У середньому 50 дзвінків на день фіксує аварійно-диспетчерська служба комунального підприємства «Хмельницькводоканал», каже її начальниця Марія Бедрак. Дзвінки в нас поступають на витоки, на каналізацію, на водопровід, на засмічення лічильників, фільтри. Спочатку зміни за годину отримала 9 дзвінків, каже операторка аварійно-диспетчерської служби «Хмельницькводоканалу» Ірина Середюк. З 8 ранку 6 каналізаційних засмічень, перекриття води 3. Перекриття для ремонту лічильника, там будинкові ремонти, ми перекриваємо будинок. Після повідомлення про підземний порив водогону на вулиці Пилипчука виїжджає аварійна бригада. Розкопують проблемне місце, на трубу поставлять хомут. Стандартна ліквідація пориву середньої складності, говорить майстер Хмельницькводоканалу Броніслав Мамчур. Виконуємо роботи по усуненню аварії на водопроводі діаметром 100 мм. Сухо, вода перекрилася добре, то копаємо десь на глибині 1,50 м. За словами майстра водопровідних мереж Броніслава Мамчура, сьогодні на прориві працює 3 одиниці техніки і 7 працівників Хмельницькводоканалу. Це одна бригада. Якщо аварія на водогоні серйозніша, людей і техніки залучають більше. Іноді в рази, каже майстер. Екскаваторник Олександр Карачун каже, завантажив 2 причепи землі, стикнувся з ускладненнями. Бо кабеля йдуть, це складно копати. Але мусимо копати ескаватором, буде і тяжко, земля тяжка. Протяжність Хмельницької водопровідної мережі становить 670 кілометрів, розповідає начальник служби водопровідних мереж Василь Вороневич. Зношена вона десь на відсотки 60. Найстаршим трубам, а вони у середмісті, каже, під 100 років. У нас мережі є і побудовані ще з 27, 28, 30-х років. За словами начальниці аварійно-диспетчерської служби, з початку року у Хмельницькому сталося 22 пориви водопроводу під землею. Каже, незалежно від сезону таке трапляється практично щодня. Торік було таких 462 аварії і дві на Чернелівському водогоні. Михайло Жила, Юрій Чорний, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.